У парку Правика в Ірпені комунальники незаконно спиляли вікову сосну. Така інформація з'явилася 20 січня у соцмережах. В ситуації вирішила розібратися Оксана Мусенко. 20 січня вранці комунальники спиляли стару сосну в парку імені Правика. Саме дерево швидко вивезли. Лише залишилися сліди від падіння сосни. Комунальники після того, як його повністю вивезли, присипали пеньок землею. І здалеку, і навіть зблизька не видно, що це свіжо спиляне дерево. У парку Правика комунальників застати нам не вдалося. Зустрічаємо їх зі спецтехнікою у сусідньому парку Дубки. На землі складені шматки порубаного клену. А чому воно аварійне? Ну то що сухоє, бачите. А як це перевірити отак зовні? Ну, воно видно візуально, то що от побите. За словами робітників, вони лікують дерева. Санітарна чистка йде і все. Санітарна чистка? А ми його вбираємо. Вона, бачите, як висить воно? Якщо із санітарною чисткою усе зрозуміло, то щоб дізнатися, чому знищили сосну в парку імені Правика, йдемо в комунальне підприємство «Контроль благоустрою міста». Директор Юрія Прибелова спочатку спілкуватися з нами відмовляється. Телефонуємо у призначений час. Це дерево дійсно сухе. Тим більше, це дуже ризик великий, це парк, це проходяща зона. Діти гуляють, дитячі площадки, мами ходять з колясками. Тому у нас є і акт по обстеженню цього дерева за підписою еколога. Разом з тим показати документи на виробку дерева начальниця ірпінських комунальників відмовилась. Оксана Мусенко, Олександр Кравчук, інформаційна агенція «Погляд».